Докладніше про те, що відбувається в самій Авдіївці, ми поговоримо далі. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Віталій, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Пане Віталій, розкажіть нам, будь ласка, яка зараз ситуація і в самому місті, і навколо Авдіївки? Ну, ситуація дуже, знаєте, дуже загострена вже декілька тижнів поспіль. Було там пару днів, що вроді як щось тихіше було, менше було обстрілів. Але ж, на жаль, два дні поспіль вже, скажімо так, все вернулося, як і було. Це ну, сотні обстрілів по позиціям навколо міста, це десятки обстрілів в саме місто, гатять з усього, що є в них наявності. Ствольна артилерія працює по місту, міномети, танкові обстріли, системи «Град» постійно працюють як звичайними своїми ракетами, так і касетними боєприпасами типу флешити, запалювальними елементами також дуже часто працюють по місту. Ну і, звичайно, авіація. Авіація – це ну, то, до чого поки що ми не можемо звикнути, і дійсно прильот одної авіаційної ракети руйнує будинки багатоповерхові вщент. На рахунок штурмових дій, ну, також пару днів було трохи їх менше, зараз знову їх стало декілька десятків в добу. Ну, якось так, дуже гаряче в місті, якщо чесно. Пане Віталій, ну от, до речі, з'явилося відео про те, як окупанти прицільно б'ють по багатоповерхівкам. Скажіть, будь ласка, от люди, які ще залишилися в місті, вони розуміють, хто знищує їхні домівки, хто знищує зараз Авдіївку? Ну, мені здається, здебільшого, звичайно, що вони розуміють, але є певні, скажімо так, містяни, які на відсіч не хочуть цього приймати. Вони, може, і розуміють, але не хочуть приймати. Як це так? Росія – це наш брат, завжди був братні народи. І, ну, ці всі наративи, знаєте. І ну, вони навіть не соромлячись кажуть, що це українці стріляють по нам. Я кажу, ну як? Ну, от, видно ж напрямки, звідки, куди, що летить. Ну, на жаль, є і такі люди у нас, які все-таки ще не можуть прийняти, в першу чергу, що це все-таки по нам б'ють, скажімо так, наші там сусіди. А скажіть, будь ласка, от через всю цю ситуацію в місті зараз дуже складно, як ви кажете, люди виїжджають? Їдуть не так, як би нам хотілося, але ж ну, от і січень взагалі жодної людини не покинуло міста. З лютого потрошку почали їхати, і от частину лютого, березень, ну, 300 людей, трохи більше навіть 300 людей виїхало з міста. Це ті люди, про яких ми знали, які були які їхали на евакуацію, яка, ну, умовно кажучи, там нами контрольована. Це Білий Янгол, це волонтери, які нам допомагають саме з евакуацією. Тобто ми кожну людину знаємо по списку, хто виїхав. А, хоча були ще такі, які виїжджали своїм особистим транспортом. Ну, до прикладу, ну, дійсно, що дуже небезпечно виїжджати. І сьогодні от по дорозі буквально там пару годин тому був обстріляний заводський автобус Авдіївського коксохімзаводу. Жінка-робітниця загинула, шофер отримав поранення саме по дорозі. 8 дітей залишається зараз в місті, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюсь, виправте мене, будь ласка. Чи є можливість вивезти цих дітей? Чи відпускають їх батьки? Чи, можливо, їх можна із батьками вивезти? Цифра вірна, 8. На тому тижні, в п'ятницю, у нас було 5 дітей, і ми дуже тішилися тим, що все-таки ну, потрошку виїжджаємо. Але ж, на жаль, знайшли ще 3 дітей. Нема бажання їхати в їхніх батьків. Вони ховають від нас дітей. Це ну, дійсно якісь погунські пристрасті. Ми їх відшукуємо, домовляємося, нібито все, їдуть. На завтра приїжджаємо, нема ні дітей, ні батьків. Тобто було б бажання, а бажання нема. Шукаємо. Зараз найближчим часом буде прийнято рішення про примусову евакуацію саме в Донецькій області по громадам окремим. То чекаємо, ну, всі цього чекаємо, тому що ну, от, той сюжет, який був про 5-місячного хлопчика, який загинув, от він це показує, а зараз його мама, знаходячись в лікарні після поранення, вже шукає житло.
десь в Покровську, в Мирнограді. Бо розуміють, що в Авдіївці, в їхньому будинку вже нема де жити. Хоча два дні до цієї трагедії вона розказувала, це мій будинок, це моя фортеця, я нікуди звідси не поїду. Хоча от зараз вона шукає житло, а чому не можна було цього зробити на тиждень раніше, і була б ціла і бабуся, і саме головне хлопчина цей. Всього у місті на тепер залишається майже 2000 людей. Скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, вони весь час перебувають в підвалах, бомбосховищах і навіть не бачать денного світла. В яких умовах вони живуть? Яка гуманітарна ситуація? Чи є можливість привозити і ліки, і продукти? Звичайно, що ми завозимо, як би це не було складно, як би це не було небезпечно, але ж завозимо. І представники військової адміністрації, і ті волонтери, які в нас працюють, наші місцеві, і також волонтери, які, скажімо так, системні. Які, ну, ми розуміємо, що вони везуть, для кого. Все узгоджено їде. Везеться все, навіть хліб. Сьогодні хліб завозили. Кожного тижня ми завозимо хліб в місто. Звичайно, гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, гігієни, ліки, в принципі, це все є в місті, навіть з певним резервом є. Але ж на рахунок умов, в яких люди проживають, не всі з них, ну, певна кількість людей, звичайно, з підвалів не виходять, дійсно не бачать вже там певний час там сонячного світла, не дихають свіжим повітрям, але ж все одно ті, що більш молоді, ті, що можуть спокійно пересуватися, вони все одно ходять, отримують гуманітарну допомогу, ходять в один ще магазин, який залишився, вони ходять, набирають воду, вони так само ходять в лікарню. І це дійсно під обстрілами, тому що вдень взагалі не буває тиші в місті. А про умови, знаєте, як я кажу, місто живе, а люди в місті виживають. Тому що нас ще до початку повномасштабної війни вже не було світла, більш води, світла нема в нас десь з квітня місяця, газу нема також там з квітня місяця, тепла, зрозуміло, також в місті не було в цьому році. Тут люди так проживають. Повторюсь, я це називаю, це виживання. Пане Віталію, на початку нашої розмови ви сказали, що росіяни по місту б'ють абсолютно з усього, навіть застосовують авіацію. А от як ви бачите тактику щодо міста? Росіяни знову ж таки хочуть стерти місто з лиця землі? Так, їм не вдається в лобову взяти місто, їм не вдається оточити місто, і тому вони просто вирішили в першу чергу поскладати багатоповерхові адмінбудівлі та житлові будинки. Тобто, щоб воно було, щоб не було змоги, якщо все-таки вони, не дай там боже, зайдуть в місто, щоб не було змоги оборонятися, щоб не було за що триматися. І вони просто розкладають ці будинки, тим самим мінімізує можливість потім, не дай боже, там якихось там вуличних боїв з нашого боку. А люди, які живуть на сьогодні ще в підвалах багатоповерхових будинків, навіть в сюжеті то було видно, вони не розуміють, що якщо такі речі відбуваються у нас в місті, їх ніхто не розкопає, навіть якщо підвал втримає, бо в місті нема спецтехніки, її всю побило. Це просто неможливо виконувати цей функціонал. В місті нема ДСНС, тобто навіть їх ніхто не зможе врятувати. Проводите розмови з населенням для того, щоб все-таки вони евакуювалися або хоча б переходили в більш безпечні місця? Постійно про це говоримо. І ми, і представники поліції, і волонтери. Це кожного дня одне і те саме. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Безпечного вам і гарного вечора. Це був Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації.